От наша вечеря така. Зараз робляться ще шашлики. Зараз шашлики принесуться. На дворі там. Скільки там на дворі показує? На дворі показує 15. 15 минус. Іван робить шашлики. От які шашлички. А ну чи їх буде видно? Трохи видно. О-о-о. Там еще вот это большое. Вот это. Окей. Это другое, это вторая. А ви любите всі таке, щоб було well done, чи воно...